Прогноз погоди на неділю 14 травня. Схід сонця 5 година 15 хвилин, захід 20 година 21 хвилина. Місяць у Козерозі 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -2,6. В Миколаєві був зафіксований у 1980 році, а найвищий – +32 у 1985 році. А ось якою буде погода 14 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 травня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 754 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 86%. В Миколаєві нічна температура +13 градусів, а в день +17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +11, +14 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +13, +19 градусів. Це був прогноз погоди.